нам Христос, то має вуха, нехай почує голос мій. Вже скоро прийду в силі духа, засвічу вже світильник твій. Раджу тобі купити мене золото перечищене, щоб збагатився і звеселився, тоді прославиш ти мене. Купи собі одежу білу, щоб зодягнувся нині ти, і одягни її на тіло, щоб не видно наготи. Раджу тобі купити в мене золото перечищене, щоб збагатився і звеселився, тоді прославиш ти мене. І мазі від очей купити я нині раджу сам тобі, щоб твої очі намастити, щоб не жити у злобі. Раджу тобі купити в мене золото перечищене, щоб збагатився і звеселився, тоді прославиш ти мене. Я стукаю до серця твого, а ти як чуєш, відчини. Хто прийме, то прийду до нього, і там вечерять буду з ним. Раджу тобі купити в мене золото перечищене, щоб збагатився і звеселився, тоді прославиш ти мене. Раджу тобі купити в мене золото перечищене, щоб збагатився і звеселився.